Зовсім невдалим виявилося застілля для двох олександрійців. Весела гулянка завершилася у каналізаційному колодязі. Подія сталася у ніч на 5 лютого в районі 8-ї школи. Два олександрійці, добре погулявши, відправилися у двох по домівках. Однак на вулиці Кременчуцькій обидва потрапили до одного відкритого каналізаційного колодязя. Як потім говорив рятувальникам один із чоловіків, він навіть не зрозумів, як це сталося. У колодязі чоловіки пробули до ранку, бо вибратися змоги не було. А коли почало світати, один з них почав кликати на допомогу. Небайдужий олександрієць, який о 6:30 ранку випадково опинився поблизу місця події, зателефонував рятувальникам. На місце події негайно виїхали бійці першого відділення пожежно-рятувальної частини номер 11. Прибувши на місце виклику, рятувальники провели розвідку, а потім витягли чоловіків з колодязя. Виявилося, що один із них знаходиться у непритомному стані, тож рятувальники викликали ще й швидку. Медики, які прибули на місце події, на жаль, констатували смерть чоловіка. Особу загиблого встановити не вдалося, а іншого постраждалого, який отримав травми при падінні у колодязь, відправили до міської лікарні. Стан його не викликає особливого занепокоєння. Гулянка, на жаль, закінчилася трагедією.